в студії Олександра Литинська. У листопаді за народними прикметами золотаво-червонястий колір сонця при сході і заході провіщає негоду і вітер. А прогноз погоди на найближчу добу, понеділок, 20 листопада, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, похмуре небо спостерігатиметься в західних областях та суттєвих опадів не буде. Температурні показники в нічну пору коливатимуться біля нуля у денний час за прогнозами 4-5 тепла. На півночі термометри цієї доби покажуть від мінус 1 до плюс 4, переважатиме сильна хмарність та невеликі опади очікують лише на Сумщині. Доба на сході відзначиться мінливою хмарністю та помірними опадами. 1-5 тепла прогнозується впродовж ночі, денний максимум 7-11 градусів. Від 2 до 6 вище нуля покажуть протягом нічних і денних годин термометри на півдні країни. Сильна хмарність тут обіцяє бути в супроводі опадів з різною інтенсивністю. У Криму спостерігатиметься здебільшого хмарна й дощовита метеокартина. Ртутні стовпчики на півострові триматимуться в діапазоні від 3 до 8 градусів. У центрі сильна хмарність. На всій території також пройдуть дощі, подекуди з мокрим снігом. Температура по регіону в нічний час становитиме біля нуля, а в день, за прогнозами, від 3 до 5 вище нуля. Чотириповерховий будинок номер 90/1 на розі вулиць Олеся Гончара і Тургенівської споруджувався в останні роки 19 століття за проектом архітектора Андрія Крауса. У 1920-х мешканцем 28-ї квартири був відомий літературознавець Борис Якубський. Борис Володимирович працював професором Київського університету і водночас викладачем Вищого музично-драматичного інституту імені Миколи Лисенка. За його редакцією вийшов 12-томник творів Лесі Українки. А власна книга Якубського «Соціологічний метод у письменстві» закріпила за вченим звання одного з фундаторів соціологічного методу в українському літературознавстві. Друга світова війна застала Якубського в Києві. У цей час він публікувався в газеті «Нове українське слово». Відтак, після повернення радянської влади в місто, науковець піддався репресіям. А далі про погоду. Тож у столиці та області мінлива хмарність суттєвих опадів не принесе. Температура повітря протягом нічних та денних годин коливатиметься від 0 до 4 тепла. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!